наскільки вони безпечні для культури. Тут безпечність може виникати або за рахунок фізіологічної стійкості, або за рахунок позиційної стійкості. Наприклад, відомо, що культури, які мають позиційну стійкість, наприклад, соняшник і соя до цих діючих речовин, при певних погодних умовах, наприклад, при випаданні таких потужних опадів, вони можуть також страждати від дії цієї діючої речовини. І ця фітотоксичність, вона набуває дуже критичних іноді виглядів. Тому безпечність цих препаратів, вона... скажімо так, не в кожних умовах вона відповідає там максимуму. Іноді вони, ці препарати, небезпечні для культури.